До парламентських виборів в Україні трохи більше 2 тижнів. Вулиці, будинки та екрани просто рясніють різнокольоровими агітаційними плакатами, вивісками і зображеннями. Реклама – гроші. І немалі. Проте не у всіх політичних сил вона грає за них, каже психолог Наталя Гаєвська. І аналізує різноманіття, яке на виставку «Нові вибори, нові вироби» у Тернопільський прес-клуб принесли політики. В агітаційному матеріалі, каже, важливо все – кольори та їх поєднання, надписи та гасла, зображення кандидатів. Проте найважливіше у рекламі – її цілісність. Є збуджуючі кольори, є такі кольори, що навпаки гнітюче сприймаються, і є такі, що заспокійливі. Тобто до збуджуючих відповідно відноситься червоний, помаранчевий і жовтий, і до заспокійливих – це є зелений і блакитний, і відповідно гнітючий – це є фіолетовий, темно-сірий і чорний. Тобто це ті кольори, які, ну так ніби як пригнічують, і сприйняття тоді буде швидше негативне, чим позитивне. Усі деталі агітаційного матеріалу діють на людей підсвідомо, кажуть фахівці. До прикладу, білий колір – це колір духовної невизначеності, тому для агітації він не зовсім доречний. Більш перспективний – сірий – це стабільність, реалістичність, особливо в поєднанні з яскравими кольорами, як от червоним. Це, каже психолог, заклик до дій. Колір королів, владик, проте і диктаторів. Гармонію, врівноваженість та спокій навіює зелений. Саме тому його варто поєднувати з відповідними зображеннями. Фото активної людини на зеленому фоні порушує гармонію та цілісність. Жовтий – нескінченність та надія, помаранчевий – невиправдані сподівання та мрії. Це, переконана Наталя Гаєвська, українці перевірили на собі. Серед численної політичної агітації чимало синього та блакитного, проте їх сприйняття різниця. Синій навіює відчуття свободи, справедливості та послуху. Блакитний – колір духовних мрійників. Негативно зазвичай сприймається чорний – колір агресії, проте його можна поєднувати з червоним. Мають значення і символом. Квадрат – стабільність, трикутник – заклик до дій. Не програють і ті, хто почав свою передвиборчу агітацію рано. За цей час люди звикають до таких політиків. З'являється навіть відчуття знайомства. Проте, додає Наталя Гаєвська, різні регіони України мають свої політичні вподобання. Тому у своєму виборі українці, швидше за все, не захочуть бути білими воронами і голосуватимуть так, як всі, каже психолог.